Кременчук відомий по всій Україні своїми фестивалями. Тепла сонячна погода, що вже панує у місті, сприяє проведенню масштабних свят на свіжому повітрі. 28 квітня розпочинає новий сезон найбільший сімейний фестиваль Полтавщини «Бебі Фест». Ми приглашаємо всіх кременчужан, приходіть традиційно з сім'ями, будемо вместе відпочивати. Будем вместе заряжаться позитивом и делать все для того, чтобы ваша семья стала еще крепче. Фестиваль має свої традиційні розваги – велетенські ляльки, живі скульптури, виставки хендмейду та інші. Та кожне свято є особливим. Організатори фестивалю, громадський рух «Елав Кременчук» цього разу підготували для містян цікавий сюрприз. На відкритті сезону 2018 року вас чекає зустріча вперше з героїнею мультсеріалу «My Little Pony». Настоящий живой пони, который зовут Искорка. Я думаю, что все детки ее узнают и будут очень рады встрече с ней и с удовольствием придут к ней в гости. Кожного року фестиваль згуртовує все більше містян. Та розваг організатори підготували так багато, що вистачить на всіх. Малечатих батьків чекають у парку Миру 28 квітня. Початок о 15:00. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.